Отже, біда йде звідти, з океану. Саме так. І вона нікуди не зникне. Стело, усе гаразд? Ні. І я ненавиджу Брендона. Тільки не це. Боюся, сміття може привабити Тритана. Треба щось робити. Чого ж ми чекаємо? Мерщій до справи. Феї Вінкс. Сиренікс. Блум. Фея вогненного дракона. Муза. Фея музики. Техна. Фея технологій. Флора. Фея природи. Лейла. Фея хвиль. Стела. Фея яскравого сонця. Як ми знайдемо острів? За стежкою зі сміття. Гидота.